Yes, today we are continue speaking about the lessons 14-15. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити урок 14, 15. Open please, our books, page 72. Відкриваємо підручник сторіночка 72. Task 7. Завдання під номером 7. У минулому уроці ми опрацювали з вами від першого по шосте завдання в підручнику. «Copy and complete timetable, have a talk in pairs» Відпори, Відтвори та доповни розклад. Поговоріть удвох. Отже, ми маємо з вами в зошитку скласти таблицю. Наприклад, «Monday» грати в футбол, да? «Tuesday» – у вівторок ви можете намалювати книгу, тобто «read book». Читати книгу. Венсді, середа. Які плани у вас на середу, ви маєте записати. Thursday – Play The guitar. Четверг – четвер грати на гітарі. Фрайді, що ви можете робити Watch a TV, наприклад, дивитись телевізор. Saturday, в суботу. Ви, можливо, хочете пограти за комп'ютером. Play the Computer Games. А тепер ви маєте. Поговорити. Can you come and play on Monday? Ти можеш прийти і пограти в понеділок? No, I can't. Ні, я не можу. I play football on Mondays. Я граю в футбол по понеділках. Знову ж таки задає ваш друг запитання Can you come and play on Tuesday? Ти можеш прийти і погратися у вівторок? No, I can't. Ні, я не можу. I read book on Tuesdays. Я читаю книги по вівторкам. Складіть, будь ласка, задайте запитання і дайте відповідь. Task 8. Завдання восьме. Write for must. Напиши чотири речення з must. Я нагадую вам, що must в англійській мові це коли ми мусимо щось робити. I must, я мушу. I must go to school every day. Я мушу ходити до школи кожен день. Nick must. Нік мусить. Ну, наприклад, nick must reads book. Every day. Нік мусить читати книгу кожен день. You must. Ти мусиш. Давайте скажемо, ти мусиш допомагати своїй мамі. You must help your mother. They must. Вони мусять. Складіть, будь ласка, речення і запишіть собі в зошитки. Task 9. Завдання 9. Ask to make questions. Постав два запитання з межі. Нагадую вам, що мей на початку запитання це коли ми з вами просимо дозволу. May I go out? можна, я вийду і ще запитання, які ви вчили на протязі теми, а вони у вас були. Отже, задайте ще одне запитання, тому що вам треба to. Два запитання. Будь ласка, пригадайте одне. Task ten. Завдання 10. Have a talk in pairs. Поговоріть удвох. Отже, запитання. Can I have your? Можна я візьму твою? Наприклад, can I have your pen? Можна я візьму твою ручку? Yes, you can. Так. May I go out? Можна я вийду? Yes, you may. Так, можна. Could you? чи не міг би ти? Будь ласка, поставте запитання і дайте відповідь на нього. Переходимо до великих робочих зошитів. In our workbooks, page 57, сторіночка 57 великого робочого зошита. Lessons 14-15, уроки 14-15, Task 1, Завдання під номером 1. Complete the dialogue, Доповне діалог. Look, please, подивіться. У нас з вами є відповідь на запитання. It is Tuesday вівторок. Яке запитання ми маємо задати, щоб отримати таку відповідь? What day is it Day. Який сьогодні день, звичайно, It is Tuesday. Вівторок? It's on Tuesday? У вівторок, наприклад, it's English on Tuesday. Англійська мова у вівторок. Do you like English? Тобі подобається англійська мова? Відповідь Yes. I do. It's my favorite lesson. Це мій улюблений урок. А тепер запишемо. Look and write. Подивися та запиши. Next over task, task two. Write what you do at this time. Напиши, що ти робиш у вказаний час. Ми маємо з вами коротко записати про те, що ми з вами робимо. For example, наприклад, сьома година ранку. I... Wake up! I wake up at seven. Я прокидаюся о сьомій. Запишемо? I wake up at seven o'clock. Eight o'clock, Восьма година ранку. I go to school at 8 o'clock. Right. Записуємо. Десята година. Що ми можемо мати? О десятій годині. Давайте уявимо, що ми маємо урок математики. I've got math lesson at ten o'clock. Right, please. Перша година. I have lunch at one o'clock. Right, please. Записуємо. Третя година. I go home at three o'clock, right, please? Восьма година вечора. I watch TV at eight o'clock. Right, запишемо. I watch TV at eight o'clock in the evening. Обов'язково ввечері, тому що у нас і тут була восьма година, але це був ранок our task – наступне наше завдання, task 3. Write a letter about your favorite lesson. Напиши листа про свій улюблений урок. Будь ласка, самостійно напишіть лист. Не забудьте вказати to кому. From від кого і «subject» – тема. А тема вашого листа це «my favorite lesson», мій улюблений урок. І не забудьте, що ви маєте привітатися, написати про урок, а потім ще й попрощатися звічливою формою. Our lesson is over, goodbye!»